Олександр Шевченко, народний депутат України, кандидат в президенти України від Українського об'єднання патріотів УКРОП, є сьогодні в нашій студії. Вітаю вас. Вітаю. Дуже приємно, що ви запросили. Дякую вам. Як на мене, пане Олександре, наші виборці повинні, обираючи керівника держави, знати повноваження президента. Давайте про деякі з них сьогодні поговоримо. Отже, президент України, він не лише представляє на найвищому рівні нашу державу в світі, він є, по-перше, головнокомандуючим Збройних сил України, а по-друге, головою Ради національної безпеки і оборони країни. Цілісність нашої держави, безпека країни, призов, мобілізація, військовий стан, його введення – цим опікується президент країни. Отже, про війну, особливо про мир. Давайте з цього і почнемо. Як скажете. Всі очікують, і всі люди в опитуваннях бажають, і певно бажання задумують наші щоб патріоти. Щоб більше не гинули їхні люди. Так. Наші щоб люди. Наступив мир. Так. Від кого і чого це залежить, коли він наступив? З того моменту, коли ми перестанемо брехати світовій спільноті, тоді мир наступить. Тому що світова спільнота нам дасть реальну армію, а не джипи для обслуговування президента і вищого головнокомандою. Ну, вищого того всього складу Міністерства оборони. Дуже просто все. От, як би ви повірили нам, якщо б одночасно ми часто воюємо і хандлюємо. От дивляться світова спільнота, каже, ну як таке може бути? Ну вони ж нас дурять. Ну якщо вони нас дурять, ну то ми теж їх будемо мати за ні за що. Якщо ми перестанемо їм брехати, вони будуть розуміти, що не грабують люди український народ, наші політики. Відповідно, тоді буде армія чи Ізраїля, чи Сполучених Штатів, чи НАТО, чи навіть блакитні ті шоломи, але вони будуть на базі якоїсь сильної такого армійського угрупування з реальною, скажімо, силою, а не з такою, як сьогодні, такою, що, ну, об'єктивно ми не можемо сьогодні протистояти армії другій в світі. Об'єктивно, ми можемо тільки всі загинути, і ми готові, тому що, знаєте, от згадуючи твори Василя Шкляра, «Чорний ворон», інші, то от я пам'ятаю той, ну, скажімо, «Холодний яр», там, де він надихнувся цим всім. Я був в «Холодному яру» і бачив той величезний дуб Залізняка. Ну, то, як кажуть, велика історія нашої держави, велика історія нашого патріотизму. І там народилось таке гасло «Воля або смерть». Ну, тобто… Якого і що захищати? Знаєте, нема сенсу нашим патріотам гинути. Так. Є люди, які загинуть без всяких проблем. Я думаю, що ми всі візьмемося за зброю і будемо захищати країну в такому повномасштабному конфлікті. Але якщо є можливість якимось чином того уникнути, уникнути треба. Дивіться, війна вже триває 5 років. Вона, певно, всім набридла вже. Більше триває, ніж Друга світова війна тут, ну, на нашій території. Ну, якщо взагалі брати, то більше. І всі очікують, коли настане мир. От, ну, коли буде армія сильна стояти на лінії розмежування, коли ми забудемо, що там є справа, що там є вовки і ведмеді, і більше ніхто, от тільки тоді буде окей. Ну, як ми можемо поставляти електроенергію, воду, припустимо, той самий окупований Крим, а ми це робимо, на ОРДЛО, на ті території. Якщо б не поставляли воду в Крим, ну, то не було б, як кажуть, уже і тої окупованої, можливо, території. Але ми, як одночасно, у нас подвійні стандарти. Медведчук літає собі до Путіна на переговори. Певно, возить з собою разом Порошенка. І представляє там Мінську нас. Так, представляє Мінську, як переговорник, як людина, яка представляє нашу країну в обмінах полоненими. Ну, за останній рік кого він поміняв? Так я би його арештував, швидко судовий процес, за зраду українському народу, починаючи з процесу над Василем Стусом. Згадайте, що це був єдиний адвокат, який попросив у суда більше термін ув'язнення для нашого героя, ніж прокурор. Можна собі цього уявити? І це, як кажуть, ця людина, я не хочу нікого ображати, вона сьогодні третя коло президента, напевно, що може, то президент може коло нього третя, я вже не знаю, хто коло кого. От відповідно, от коли бачить світова спільнота, а припустимо англійське керівництво країни, десь вже правоохоронні системи попросили дослідити оті всі стосунки між Медведчуком, Порошенком і Путіним. Ну, якщо люди на такому рівні вже про це говорять, ну то ми, українці, або нас засліпило щось, або ми якісь приморожені чимось, або, можливо, якесь зілля на нас подіяло. Може, ми недостатньо віримо в Бога, що на нас ті всі зілля.
приворожування дій. Я думаю, люди у нас дуже мудрі, вони все це бачать. Та вони просто вони може мудрі, але можуть вплинути. На виборах можуть. Ясно, що люди мудрі, але деколи горе від розуму. Я, знаєте, є такий твір. Є. От коли, знаєте, треба подивитись вправо-вліво, а ми які коні поставили, нас поставили, і ми прямо туди. Або навпаки, треба подеколи не дивитись вправо і вліво, а де полистати, просто змінивши напрям і піти прямо, для того, щоб досягнути цілі. Є різні варіанти. А вона, знаєте, в образи і чутки вони переважають правду і справедливість. От люди готові жити ненавистю, злостю, припустимо, чутками, чим вірою, надією, любов'ю до іншого. Як кажуть, будь-яку людину християни повинні любити і поважати, і прощати. Але людина складається з двох частин. Це є людина як творіння Бога, і політик, припустимо, якщо стосується політики, це як робота. От якщо політик погано виконує свою роботу, я думаю, що він повинен бути позбавлений тієї роботи, як мінімум. А якщо він виявився корупціонером, буде цигарня довічна і з конфіскацією майна, його і найближчого оточення. От якщо такий закон буде, я буду його проштовхувати, а він буде, я в любому впевнений, що, припустимо, якщо корупціонера зловили в злочинах, то він, його батьки, його брати, сестри до другого коліна, вони повинні відповідати за ті злочини, які конфіскацію майна, так не буде гарною, але конфіскацію майна у них, скажімо, яке майно у них є. Припустимо, дуже часто записують, припустимо, майно на своїх близьких, там родичів, братів, мамів, татів і так далі. Ну це ж теж несправедливо, коли так обходяться ці всі речі. Тому я думаю, що людина, та яка буде розуміти свою конкретну відповідальність, або вона не піде в політику, або вона буде служити людям. Дивіться, ви почали вже говорити про боротьбу з корупцією, про страшенне, напевно, найбільше зло. Хочу процитувати Кахову Бондакідзе. Набагато більше, ніж зовнішня агресія. Так. Тому що коли бачиш кого, тут, коли бачиш, як кажуть, проти, якогось злодія, ти поставив руки і можеш протистояти. Так. А коли вона ракова пухлина, і ти не маєш чим лікуватись, не маєш медикаментів, протоколів, не маєш кому лікувати, оце є страшна хвороба. Тому ти впадеш один момент і дивіться, кінець. Головний реформатор Грузії Кахе Бендукідзе, він, радячи нам, українцям, по-доброму, він сказав, не беріться мужності і позбавляйтеся усіх непотрібних речей. Як? Хто має набратися тут мужності, щоб позбавитися? Український народ. Він повинен таку мужність проявити і не обирати тих самих, які були 27 років при владі. І почати думати через успіх до політики. А не через політику до успіху. В цьому різниця між мною і Порошенком. Він через політику прийшов до економічного успіху, а я здобув разом своєю командою однодумців з партнерами, своїми інвесторами. Ми ніяким чином не мали відношення до політики, до глобальної політики, але ми щось створили в своєму житті. От я би хотів, щоб, припустимо, ви в політиці ж не були ніколи. От через свій успіх в журналістиці, щоб ви пішли до політики і змінювали нашу країну. От я би хотів. Дивіться, продовжуючи говорити про повноваження президента, це і повноваження в галузі правосуддя. Ну, він утворює суди, він призначає суддів, професійних суддів на перші 5 років. Довіра до суддів і суддів. Я би взагалі хотів би, щоб судова система вона була поза межами компетенції президента чи будь-кого. Я би хотів, щоб судова система, наприклад, суддів обирали люди, місцеві громади. От суддю якогось там першого рівня, другого рівня. Якого знають, довіряють, можуть так проконтролювати. Безумовно, і переобирали, якщо захочуть. Ну так, дуже багато. Ну, поки що є таке. Така... Тому є і недовіра. Так, звичайно. І, дешці покарання. Розумієте, в чому суть? І що на судову систему дуже багато хто впливає з влади. Їм не дають подеколи винести оті правосудні рішення, тому що їм просто кажуть, що нам там все окей, занесли хабаря, і вже тепер ти маєш його виправдувати. Ну, за 27 років хто конкретно постраждав? Стоп корупціонерів. Ну, пара там пішок якихось десь там сидять. Той, хто, перепрошую, різав голову Гонгандзе. І ми прекрасно знаємо прізвище тих людей, ті, які давали команду і виконували. Той виконавець, він сидить в тюрмі. Люди начебто всі бачили, як і в стінах Верховної Ради ловили корупціонерів. І, та, і потім і на засіданні уряду, і наручники вдягали. Гелікоптери літали, та, так, робили такий популізм. Долари показували, діаманти, і все. І люди очікували. Діамантові прокурори. Потім ловлять людей, ті, які мають прямо з литками, прямо підвали з литків золота. Колосальну кількість валюти. Ну, вони просто, знаєте, моляться золотому тельцю, і вони є клептомани грошові. Ну, це хвороба, вони клептомани. Вони збирають ті гроші, вони не можуть пройти, як кажуть, від того, що погано лежить. Вони все то підбирають. А воно не повинно бути, воно не твоє. Хай воно, знаєте, колись в Україні жили люди, які не боялись навіть не зачиняти двері, правильно? А зараз що? Як не зачиняти двері? Говорячи про нашу країну, про її розвиток, про її майбутнє, це наша молодь, освічена молодь.
Ви маєте 6 дітей, дехто з них навчається за кордоном. Чи не говориться про те, що Чи не говориться про те, що є проблема в якості нашої української освіти? Можливо, не конкурентоспроможності її? Я би сказав, що перше, мої діти вчились за кордоном, двоє старших доньок. В 10-му році, коли Янукович і Ко почали порушувати колосальну кількість кримінальних справ, а їм було 14-16 років, дівчата такі, як кажуть, молоді, від гріха подалі, в мене вже тоді було п'ятеро дітей, я їх просто відправив, щоб вони в безпечній країні були, тому що ніхто не знав, чим це все, як кажуть, бадяга закінчиться. Слава Богу, що вже є вирок, і думаю, що він ще сяде в тюрму, той злочинець. Але ця влада нічим не краще, абсолютно нічим констатує цей факт. Ще більш цинічна, ще більш така зухвала, більш розумна, безумовно. Той був такий, шапки крав. Освічена. Так, безумовно. І, відповідно, а інші діти вчаться, Саня старший закінчив 10-11 клас екстерном. Олександр, син, 16 років йому, він не ходив в школу ні в 10, ні в 11. Такий, так захотів здати екстерном. Я йому дав такий шанс, дав таку можливість. Ну, і дуже добре. Я рахую це правильно. Діти повинні самі обирати шлях. Так. Коли кажуть, що би ти хотів, наприклад, в твоїй родині, діти і так далі, я б хотів, щоб вони просто були щасливими, щоб вони займалися тим, чим вони хочуть. Але не стали мажорами, безумовно. Оце те, що мене турбує, і безумовно, вони не стають мажорами, ні старші, ні Олександр, такий Сергій, середуші, і інші. Вони абсолютно нормальні, вони розуміють, що є суспільство, яке оточується просто людьми, і просто людей треба поважати. Повернуся таки до української освіти. Який меседж би ви сказали? Бо, погодьтеся, залежить, як діти. Основне виховання, звичайно, це в сім'ї. Я не рахую, що українська освіта була... Але і школа, університет. Дивіться, вона не була поганою. Вона була сильною, але трошки занадто такою перенасиченою. Особливо в старших класах. Треба людям давати можливість спеціалізації вже там після 6-го, десь частково після 8-го, так точно. Спеціалізація має бути. Точні науки, гуманітарні. Якісь інші науки, хтось скрипаль, хтось медик, хоче бути хтось хіміком. Тобто спеціалізація в будь-якому випадку повинна бути. Напевно, це професійна освіта, яка десь занепала, де не вистачає в нас рук, всі рвуться вищу освіту. Коли тільки Україна почне потужно розвиватись, професійна освіта стане номер один. Я думаю, що та людина, яка буде мати, скажімо, спеціальну професійну освіту, вона буде заробляти найбільше, ніж інженер. Тому що в багатьох країнах світу та людина, яка має професійні навички, вона подеколи більше, ніж інженер заробляє. Поки що вони недооцінені, тому що у нас немає розвитку такого, як має бути. Але колись ми до того повернемось. Але шкода, що ми її знищуємо. Ще про одну вашу дитину, про сьому дитину, як ви це самі називаєте, справу вашого життя, про Буковель, отже, про бізнес. Чи це є підтвердженням того? Я думаю, я побачила, що Буковель, і також сама буває не раз, що найбільше все-таки відпочиваючих з України, що 50%. Що люди все-таки при тих невеликих доходах можуть собі дозволити відпочити. Чи не говорить про це про те, що при бажанні все-таки можна творити бізнес, наприклад, в напрямку туризму, відпочинку, торгівлі, послуг, яким ви займаєтесь? Що заважає? Ви знаєте, в будь-якому випадку рівень життя – це основа. От малий і середній бізнес – це основа. І я в першу чергу, якщо так просто примітивно і меркантильно сказати, я не молюсь золотому тельцю, але успіх – це є результат твоєї роботи. І фінансовий успіх в тому числі. Тому не треба боятися фінансового успіху, треба йти до нього, бо кожна людина в Україні хоче стати успішною, багатою, але ненавидять багатих і успішних. Оце є велика наша проблема. Отже, якщо буде більше багатих в Україні, я не маю на увазі мегабагатих, просто успішних, заможних, $500 в місяць, $1000, $1500, $2000 в місяць, то скажіть, будь ласка, більше людей приїде в Буковель? Буде мати більше спроможності? Значить, Буковель може більше заробити теоретично і більше розвиватися. Тобто в цьому якраз я і бачу велику проблему в нашій державі, що купівельна спроможність людей колосальна і низька. От коли ми, скажімо, зарплати і пенсії піднімемо, а це тільки може бути тоді, коли буде розвиватися підприємницька діяльність, ні в якому іншому випадку, то тоді, безумовно, люди почнуть не конкурувати між собою за будь-яку роботу, а будуть конкурувати роботодавці за ту чи іншу людину. Пане Олександре, в нашій країні все-таки парламентсько-президентське правління. Я думаю, що на цих виборах, як і на попередніх, буде десь під 30 кандидатів в президенти. За що воюють, за що борються? Що така конкуренція? Хто за що бореться? Кожен за своє, напевно. Я борюсь за те, щоб дійсно стати, можливо, чи не першим людиною, яка буде служити українському народу.
я за це борюсь. А за що інші борються, ну то я думаю, що хай. Добре, тоді про інших. Там в списку вже є зареєстрованих ще один кандидат з таким же прізвищем, як і ваше. Як ви думаєте, це співпадіння чи це політтехнології? Ні, це політтехнологія, і кожна влада, кого боїться, ну скажімо, однофамільця виставляє. Той скандал Давоський з шапками, це ж якраз вони намагались зробити такий, як кажуть, скандал, щоб ударити сильно по репутації саме моїй, тому що ну хто того знає, другого клоуна. Ну вони і досягли частково того, але люди розумні, вони розібралися. Добре, коли люди прийдуть на дільниці, як їм розрізнити? Буде от прізвище, на що звертати увагу? Ну, буде там написано, що кандидат від УКРОПу, чи як? Буде от кандидат що? Від УКРОПу. Тобто це будемо раз, на це орієнтуватись. По-друге, скажімо, в самий нижчий в списку на букву Ш, ну якось так. Можливо, це так. Буде саме останній в списку, якщо ніхто не зареєструється. Ага. Тому що, ну, якби моє прізвище наприкінці алфавіту. Ага. Тому, як кажуть, не той, хто зареєструвався першим, а той, хто дойде до фінішу першим, от той буде першим. Ну і я завжди казав і кажу, що Бог мені хотів би дати, те я і подякуємо, і я не буду ніколи розочаровуватись в будь-якому результаті. Чи він буде перший, чи він буде останнім. Це значення немає. Головне – боротись і зробити максимум. От що ти можеш для того, щоб отримати той результат? Я завжди собі ставив неймовірні цілі і завжди отримував той максимум, на який я заслуговую. От Буковель теж був, також був той проєкт, і зараз він є складним проєктом, дуже різноманітним, але коли ми починали його, ну хто в то вірив? Що він такий буде великий, правильно? Звичайно. Але він на ваших очах. А зараз він вражає. Але так. Він на ваших очах виріс. І гордість, що це є в Україні. Ви кажете, перший, другий, є про рейтинги. Далеко до старту виборчої кампанії вже з'явилися рейтинги, хто там перший, вони продовжуються, хто займає в п'ятірку, попадає. Як ви до цього ставитесь? Ну, знаєте, десь 4-5 місяців назад, коли я з'явився в рейтингах, менше, 3,5 місяця тому, коли я з'явився в першому рейтингу, вже не могли вони стримати, ну, скажімо, мій швидкий ріст. І вони визнавали, що Шевченко взявся не звідки. От, але його звати Шевченко. Не можна сказати, що він взявся не звідки і звати його ніяк. Ні, звати мене Шевченко Олександр. Отже, як кажуть, зараз я думаю, що вже рейтинг значно вищий, але ті всі соціології – це велика маніпуляція. Тому що коли ти, припустимо, серед всіх опитаних тебе 10%, а за тебе не готові голосувати, а в мене, до речі, самий низький в країні антирейтинг. Угу. Тобто саме великий потенціал росту. От, тобто, якщо у людини мінус 50%, ну антирейтинг, то як можна ті решта 50%, що не визначились, перекинути їй як додаткові відсотки, з 10 на 15 зробити. Розумієте? Я тобто розумію. Математично пропорційно перерахувати, ну це нереально. Це от коли величезний антирейтинг, треба просто тій людині більше нічого не дораховувати, а дораховувати пропорційно тим людям, які антирейтингу того не мають великого. І це велика маніпуляція, і це, знаєте, якби подеколи. Люди от проголосували би за нового, але вони не вірять в його перемогу. От завдячуючи вам, завдячуючи чесним телеканалам і журналістам, я думаю, що нам вдасться переконати, що не треба нікого шанси відкидувати. І не треба нікого шанси рахувати. Треба просто, якщо та подобається людина, відкинути інших і агітувати за неї. І на результати. І так по всій країні. Скажіть, ну, зрозуміло, що це не буде залежати від кількості кандидатів, а від вибору, від позиції виборців. А хто ваші виборці? І от як ви з ними встановлюєте діалог? Так, весь український народ. А що мені з ними встановлювати діалог? Я йду і спілкуюсь. Приїхав всю Україну в рамках праймеріса УКРОПу. Тепер буду спілкуватися, і другий круг поїду вже по районним центрам. І просто буду спілкуватися з людьми, які хочуть і мають намір зі мною поспілкуватись. Я не хочу собі теплих ван. Хай задають будь-які запитання. Ну чого мені боятися? Що я такого поганого зробив? І на що охоронятися від інших там? Нема сенсу. Ставити. Добре. Скажіть, я хочу запитати ще за підрахунок голосів. Одна справа голосувати, але хто як порахує, ми пам'ятаємо вже вибори, які були, підрахуй і так далі. Безумовно. От як це можна проконтролювати? Безумовно, треба перше проявити свою громадянську позицію однозначно. Ну, в будь-якому випадку треба об'єднатись і стати волонтерами доброї волі, і піти, і навіть, можливо, на безкоштовних абсолютно умовах, ну, захистити вибір, який би він не був. Не захищати вибір за свого конкретного кандидата, а взагалі за чесні вибори. Оце дуже важливо. Як кажуть, нам чужого не треба, але свого ми не повинні віддати. Якщо хтось хоче фальсифікувати, хто хоче пошкодити, або перекласти іншому кандидату, або начебто помилитись, знаєте. Ну, тобто, оце дуже важливо. І люди повинні розуміти, що вони порушують заповідь «не кради».
Тому що вкравши отой, ну скажімо, спотворивши результат виборів, вони крадуть у нашого всього українського народу і надію на справедливість, і саме головне – щасливе життя. Оце повинні люди зрозуміти. І Бог за нас це не зробить. От ми своїми ручками робимо собі проблеми, коли це спотворюємо. Ми думаємо, що ми допомагаємо комусь, але ми прирікаємо себе на страшні муки духовні. Ми не потрапимо ніколи до раю, коли от такі речі робимо. Ми фальсифікуємо, маніпулюємо. Ну, мені кажуть, давай ми то вкинемо, давай ми це зробимо. Я кажу, мені чужого не треба. Будь ласка, захистіть те, на що я заслуговую. Тому що чим ти відрізняєшся тоді від інших, якщо ти сам робиш маніпуляцію в свою сторону? Ну це жахливо. І люди, до речі, не розуміють цього в більшості, що це страшний гріх отак займатися. Як ви думаєте, от люди голосуючи, вони на що звертають увагу? От за кого вони голосують? За лідера, за ідеологію. Я не думаю, що вони будуть читати програми. За лозунги, за меседжі, за красивий, некрасивий, наскільки багато бікбордів, як зачасто він мількає на очах. Ну, така ситуація, така суть. Така є. Да. Знаєте, я називаю те, що зараз відбувається в Україні, та потужніша бордова реклама, телевізійна реклама, радіореклама, це є просто гречка, яка сипеться з медіа. Оце є саме небезпечна гречка, тому що це є брехня в більшості. Я тут вас хочу процитувати, бо, як на мене, політичні пропозиції, ну це моя думка, розділяються таких на два види – загальні – стабільність, демократія, добробут, ну і конкретні, ну вже всі говорять про реформи, не будемо їх називати. Я вас хочу процитувати, Олександра Шевченко, моя головна ціль на посаді президента – створити умови для гідного життя людей. От які будуть нестандартні рішення, чого людям очікувати від вас можна? Нестандартні рішення? Uh-huh. Всі корупціонери в буцегарні з конфіскацією, незалежно як прізвище їх. Значення для мене жодного немає. Самому не стати корупціонером, не очолити, а знищити корупцію. Ну і безумовно наладити таку правоохоронну систему, яка би охороняла права і свободи громадян і законні інтереси підприємців, а не вимагала щось у них. Ну це, напевно, основа. А на цьому буде базуватись сильна економіка, сильна армія і порядок. Ну знаєте, от чим Буковель сильний, чому він так добре розвивається? Тому що тут всі правила однакові для всіх. Тут не може вирішити в інтересах когось будь-хто. І навіть цього б ми ніколи не хотіли. Ні Коломойський, ні Шевченко, ні Палиця, як основні, скажімо, інвестори, власники цього проєкту, ідеологи цього проєкту, ті люди, які працювали в цьому напрямі. Ну, ми ніколи не будемо створювати преференції комусь, тоді ми будемо втрачати саме головне – це конкуренція інтелектів. Коли інтелекти перестають конкурувати, йде деградація. А коли правила для всіх однакові, значить, відповідно, тоді конкурують інтелекти. Оце треба зрозуміти. Оце я хотів би забезпечити конкуренцію інтелектів. Ну, от, а через, знаєте, навіть поганенькі правила краще, ніж безправ'я. Сьогодні є повне безправ'я у людей. І непогані закони, вони просто не виконуються. Саме головне, що ніким. Оце ми повинні зрозуміти. Дивіться, говорячи про зміни в країні, я знову про реформи. Люди чекають, це називається реформи чи не реформи. Ми вже набрали курс до Європи, до того клубу європейського. І вони нас кличуть і запрошують, вони не проти, але це ми бажаємо своїми там діями. Бути. Та. Своїми діями і мусимо ми туди взяти не йдемо. Тих стандарти, та, прийняти їх. Але, з іншої сторони, ми не повинні бути Європою, ми повинні бути Україною. Ну, звичайно, я погоджуюся. Але я про те, що угода Україна є вже підписана, і правила встановлені є, їх треба дотримуватися, якщо ми взяли на себе. І там є чітко прописана та ж децентралізація, наприклад, там, чи інші. Але децентралізація має бути на основі інших принципів. Яких? Не на основі, щоб два сильних об'єдналися, третій повністю був знищений, а на основі того, що має бути стратегічна економічна модель розвитку країни. І на основі конкретної території, що там найкраще, які підприємства, якого профілю можна зробити, на основі того об'єднувати громади. Тому що на основі тих громад буде забезпечений, скажімо, достойний рівень життя тих громад, і з другої сторони робоча сила, яка буде працювати на тих чи інших підприємствах. Оце основа. А що, якщо об'єднались два сильних, там побудували дві дороги, половину тих грошей порозкрадали, тому що, як правило, ніхто не контролює. А той третій та третя громада, вона повністю деградувала, бо вона маленька була і слабенька. Навіщо, наприклад, Паляниці з десятками мільйонів в бюджеті щороку, громада 1000 чоловік, коли ми прийшли, було 600, був бюджет мінус 30 тисяч, зараз десятки мільйонів. Навіщо їй з кимось об'єднуватись? Чому сенс? Ну, до неї захочуть об'єднатися, звичайно. Не можуть до неї об'єднатися, тому що будь-яке село більше неї.
паляниці. Так. І тому, відповідно, вони тоді будуть диктувати паляниці, що робити, бо там проголосують громадяни за інших людей. Дивіться, ви сказали за кошти. Я про кошти, які ті позики на міжнародному рівні, про МВФ і так далі, що кажуть, прийдеться віддавати не тільки дітям, а внукам. От як ви до цього ставитеся? Ми не можемо негативно. Треба віддавати нікому нічого. Сказати, ви знаєте прекрасно, де гроші корупціонерів, будь ласка, поверніть нам гроші корупціонерів, ми потім підрахуємо баланс. Не захочете, то конфіскуйте гроші корупціонерів, спішіть з нас ті гроші. Дефолт буде, ну а що тут боятись? Вон, Греція пройшла технічний дефолт і списали 500 мільярдів євро. Що вона постраждала десь? Хоча б один остров в неї відпав? Ніяких проблем. Така ситуація в світі. Хтось заробляє більше, хтось менше. Хтось попадає в складні ситуації. Нас повністю, як кажуть, ну, сьогодні повинні не тільки рятувати, а й зобов'язані рятувати ті самі американці, англічани, європейці і ті ж самі, як кажуть, представники Російської Федерації, тому що вони не дотримались протоколу того Будапештського. Вони не забезпечили нам мир, вони не забезпечили нам безпеку. Тому я рахую, що ми повинні подавати суди не тільки проти Московії за агресію, а й проти тих країн, які не дотримали свого слова. Почуватися вільним, залишатися собою. Про це ви говорите. Що це означає для вас? Не зловживати совістю. Саме головне, от сказав, зробив. Якщо ти говориш одне, робиш інше, це погано. Так я, напевно, що не буду ніколи, ну, не приречений я на це. Ну і безумовно, це все відбудеться виключно тоді, коли ти віриш в Бога, коли виконуєш заповіді. І коли постійно вдосконалюєшся в цій вірі. Тому що дуже багато людей, наприклад, не знають елементарної історії української церкви, правдивої, тої Володимирського хрещення, в яку вона церкву трансформувалась, чому воно так було. Як знищувалася українська церква, як вона спасалася, рятувалась. Багато людей цього не знає. От, ну, знаєте, коли, припустимо, це, я кажу, не в укір, а коли, припустимо, є колядки у Вифлеємі, Син Божий народився, так? Питаю дітей, а в якому місті Ісус Христос народився? А вони кажуть, не знаємо, співають. Розумієте? Тобто, щоб це не перетворилось, віра не повинна перетворитись виключно в культуру. Що це культура походити, там, припустимо, заробити декілька гривень. Це має бути все-таки культура через віру, щоб люди повинні розуміти, чого воно так є. І, як кажуть, не як використовувати, а як з цим жити, як розвиватися. І зрозуміти, що це якраз єдиний шлях, той, який, ну, є єдиним правильним. Через віру, через заповідь. Дякую. От коротко, таким бліцом, три речі, які для вас важливі в житті, найважливіші. Перше, друге, третє. Віра в Бога, родина і наша країна. Дякую. І на завершення. Блаженніший Любомир Гузар сказав, і процитую, щоб не помилитися, у світі набагато було б менше зла, якби всі, хто має владу, зрозуміли, що в їхніх руках прекрасний засіб служити людям. Продовжить. Він так само сказав у 2012 році, що політика – то найвища степінь служіння людям. І це для мене є аксіомою, яку я запам'ятав на все життя. Блаженніший Святослав Шевчук, його наслідник молодий, нещодавно сказав, що політики не повинні створювати інструменти для власного добробуту, а вони повинні створювати інструменти для добробуту всього українського народу. Щиро дякую за спілкування. Дякую. Олександр Шевченко, народний депутат України, кандидат в президенти від УКРОПу, був гостем нашої програми. До побачення, до зустрічі.